До вашої уваги новини на телеканалі ЮА Черкаси. Мене звати Юлія Норовкова. Вітаю. В Україні сьогодні обирають президента. За пост глави держави змагаються два кандидати – Петро Порошенко та Володимир Зеленський. У Черкасах о 8-й годині відкрилися 128 дільниць по трьох виборчих округах – 194-му, 195-му та 197-му. Працюватимуть вони до 20-ї на дільниці, яка розташована у 3-й школі Черкас. Зараз перебуває моя колега Тетяна Недбайло. Тетяно, розкажи, скільки вже виборців проголосувало? Вибори відбуваються на другому поверсі освітнього закладу. Зі слів голови дільничої виборчої комісії, на дільниці 711077 зареєстровано по списку 2250 виборців, із них 20 голосуватимуть вдома. Станом на 13.00 свій вибір зробили 800 осіб. На дільниці працюють 16 членів виборчої комісії. Також для того, аби попередити порушення виборчого процесу, тут є два спостерігачі. Вони контролюють, щоб люди не псували виборчі бюлетені, не фотографували їх, аби не порушували дисципліну, не заходили в кабінку для голосування подвоє та не агітували за будь-якого із кандидатів. На цій дільниці у першій половині дня свій вибір зробив і мер Черкас Анатолій Бондаренко. Станом на 13.00 будь-яких порушень на цій дільниці не зафіксовано. Наразі це вся інформація. Це була Тетяна Недбайло. Вона працює на одній з дільниць, яка розташована у 3-й школі Черкас. На 4 виборчих дільницях, що розташовані у 21-й школі, зареєстровано 8379 виборців. Як розпочалось голосування, розповість Тетяна Рева. О 7.50 біля дільниць 194-го виборчого округу, що розташовані у Черкаській загальноосвітній школі номер 21, збираються виборці. Серед них Галина Товма. Хочу відпочити, на природу поїхати, встигнути голосувати, бо не знаю, коли повернуся. Хотілося змін на краще в країні. З донькою на вибори прийшла і черкащанка Любов Бондаренко. Воно мене підтримує. Від виборів хотілося б змін нарешті, щоб вийшли зміни, так, як саме жили всі роки. А щоб дійсно були зміни. Це дійсно, що хочеться. Щоб дійсно був, так сказати, настоящий і не підвів народ. Свою роботу виборча дільниця номер 710-991 розпочала о 8-й годині. Одним із перших тут проголосував Василь Зюбенко. Чоловік розповідає, за 50 років подружнього життя обирати президента завжди приходить із дружиною. Ні, не припускаю. От виборів я і моя сім'я очікує того, щоб в кінці кінців значить, влада почала робити так, як потрібно. От, і щоб мир був у нас. Значить, як не буде корупції, значить, все наладиться. Це воля парламента, значить, президента. Як це буде, буде все гаразд. На цій дільниці проголосувати має 2323 виборці. Із них 13 голосувати будуть вдома, розповіла голова дільниці Олена Паврос. Членів ЛВК буде працювати 16 осіб. На дільниці два спостерігачі присутні, а також на дільниці присутній працівник правоохоронних органів. А це виборча дільниця номер 710-993. Сюди о 8.30 проголосувати прийшла Людмила Безнес. Здійснивши своє волевиявлення, жінка ділиться очікуваннями від майбутнього президента. Я вже не дівчинка, скажімо так, да? І такий пенсійний вік наступає, коли треба буде йти вже не працювати. І ви знаєте, дуже страшно, це така старість якась мене дуже лякає. Тому я сподіваюся, що будуть якісь зміни, якісь ставлення інших до людей, якісь побачать в кожному з нас людину. За місцем перебування на цій дільниці голосувати будуть 15 осіб. 9 часов заказано таксі і ми виїжджаємо. Вже скриньки готові у нас, все нормально. Люди готові, скриньки готові, все, всіх повідомили. Тетяна Рева, Федір Коцаба, новини. Черкасець Віталій Середенко ініціював перенесення виборчої дільниці з другого поверху на перший для зручного голосування людям з інвалідністю. Чоловік пересувається на візку, голосувати вдома не хоче. Чому та що очікує від виборів? Дивіться.
Із дружиною Оленою та трирічним сином Іваном голосувати на дільницю йде черкасець з інвалідністю Віталій Середенко. Каже, згідно із законом, міг проголосувати вдома, але відмовився. То є для мене недоступним. Я маю цілий день перебувати вдома, я маю цілий день сидіти в візку і очікувати того моменту, коли до мене прийдуть. Зі слів чоловіка, від президентських виборів його сім'я очікує, що життя людей з інвалідністю стане доступнішим. Для мене це також мої сподівання на те, що ці дільниці будуть доступними. Для мене важлива доступність транспортна, вулична і взагалі вся доступність. І, можливо, навіть рівень соціального забезпечення таких людей, як я. На дільниці, де голосує Віталій, зареєстровано 14 осіб з інвалідністю, розповідає голова дільничної виборчої комісії Любов Лісохмара. На нашій дільниці по списку 2010 осіб, з них 14 за місцем перебування. А є такі, що хочуть проголосувати на дільниці, вони приходять самостійно. А потім ми вже залишаються, ми ходимо по місцю за місцем перебування. На минулих президентських виборах дільниця, де голосував Віталій, знаходилася на другому поверсі. Цьогоріч він попросив перенести її на перший. Я ініціював зустрічі всіх, хто має вплив на те, щоб перенести цю дільницю з другого поверху на перший. Я дуже вдячний тим, хто сприяв тому. І я надіюся на те, що таких дільниць в нашому місті буде все більше і, можливо, навіть до наступних президентських виборів, всі дільниці в Черкасах, а також в Україні будуть доступні для всіх. У 26-й загальноосвітній школі Черкас розташовано три виборчих дільниці. Зі слів директорки школи Галини Титаренко, аби вирішити питання із голосуванням для людей з інвалідністю, дільницю із другого поверху перенесли на перший. Той, хто стукає, тому відкривають. І чоловік звернувся з цим питанням, йому в цьому допомагали неодноразово люди. І ми вдячні адміністрації школи, яка пішла на зустріч цьому. В принципі, пандус зроблений в школі вже давно, і це є доступним приміщенням. Єдине, що недоступно, було дійсно на другому поверсі. Юлія Норовкова, Федір Коцаба. Новини. За інформацією Центральної виборчої комісії, станом на 11 годину участь у голосуванні взяли 20,63% черкащан. Станом на 11.30 у поліцію надійшло 7 повідомлень про можливі порушення в день повторного голосування. Про це повідомляє речник Головного управління Нацполіції області Дмитро Грищенко. За його словами, більшість повідомлень стосуються відсутності людей у списку виборців. Також зафіксовано один факт фотографування бюлетеня. На цьому це вся інформація. Наступний випуск новин дивіться о 17:00. Гарного вам дня!